перед парами доктор економічних наук місить тісто на вареники. Ікони, які подарували президентам Польщі та Литви, створив іконописець з Кременця. Зображення нанесене на бронеплити, які використовували українські бійці. Заняття з робототехніки, декупажу та робота з психологом. У Тернополі організували терапію для переселенців. Щопонеділка, середи та п'ятниці доктор економічних наук Володимир Горин замішує тісто для вареників. Тісто у нас просте, хоча я завжди кажу, що я додаю, напевно, якусь часточку своєї впевненості в перемозі, часточку своєї любові, якісь секрети додаю, бо вони всі кажуть, як тобі виходить таке гарне тісто замішувати. Хоча дуже прості інгредієнти – це вода, борошно і олія. Ну, сіль, звичайно, що до смаку. Пропорції я вам не скажу, на що я буду секрети видавати. Це для мене такий новий досвід, я ніколи, хоча я завжди хотів, я ніколи таким не займався, я завжди з маличку, коли батьки робили вареники, то моє завдання було це перекладати їх зі стола на інший стіл, зі стільниці, але отак, щоб я замішував тісто десь в тому процесі брав участь, то ні. Один такий секрет, після того, як я замісив, тісто мусить постояти трошки, воно тоді мука розійдеться, клейковина тоді почне не працювати, і тоді тісто буде таке еластичне. Володимир розповідає, коли вимикають світло, працює з ліхтарем. От, ми от і без світла. Кулінарний десант Едера відкрили в березні. Волонтери ліплять по 3,5 тисячі вареників в день. Це 13 замісів тіста, розповідає Володимир. Василь Кожуховський з Києва, який працював тут раніше, передав колегам подарунки. Вареники від патріотів. Ліпимо для вас. Лупіть їх за нас. Найшвидшої перемоги нам всім. Так що щиро дякую за вашу працю. Нехай вам Бог дає саме найкраще. На цій кухні тісто завжди замішують чоловіки, каже тернополянка Марія Ганущак. Тісто дуже гарно вдається, дуже гарні смажні варенички. І ліпиться дуже гарно. Все дуже гарно, прекрасно. Зараз заколядуємо, щоб хлопці смакували нашими варениками. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Після роботи в кулінарному десанті Володимир Горин йде до університету. Зараз хочу показати вам основне місце своєї роботи. Свою кафедру рідну, з якою я пов'язую і період свого навчання, і понад 18 років своєї викладацької роботи, пов'язані спочатку на посаді викладача, потім доцента, а тепер професора кафедри фінансів імені Сергія Ілліча Юрія. Коли ти приходиш на ліпити вареники, на тобі не видно твоїх регалій, на тобі не видно твоїх там медальок чи твоїх якихось дипломів. От ти є проста звичайна людина. І мені здається, що так треба поводити себе кожному. Володимир Горин каже, буде волонтерити до перемоги. Якщо не буде нашої країни, або Україна буде під управлінням наших ворогів, то не потрібно нас. Ми не зможемо тут жити нормально, ми не зможемо себе реалізувати. Я не уявляю собі, щоб мої діти не чули нашої мови рідної, щоб вони не дивилися українських мультиків, щоб вони переламували себе і боялися вийти на вулицю. Це жахлива ситуація, тому я думаю, що кожен повинен це усвідомити. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Автором ікон, які подарували президентам Польщі та Литви під час візиту до Львова, є іконописець Кременця Андрій Охоцький. Чоловік написав ікони Юрія Змієборця на бронеплитах. У руках римського воїна – прапори країн, яким передали роботи. Крила змія, якого перемагає святий Юрій, у кольорах прапора Росії. Це таке символічне зображення перемоги українського народу, перемоги над, скажімо, таким підступним російським змієм. Я тут зобразив як символ перемоги, це Юрія, символ перемоги українського народу, це у вигляді Юрія Змієборця. Ну і відповідно змій з символами Росії, країни-агресора, яка на нас напала. Часу, щоб попрацювати над іконами, було небагато, каже Андрій Охоцький. Що замовлення прийшло мені досить таки пізно, ну це мене зайняло приблизно це півтора-два тижні.
на виготовлення даних двох плит. Це і недоспа, і ночі, скажімо так. І з регулярними відключеннями світла, ну, теж було дуже досить важко це все виконати і вкластися в поставлені мені сроки, але з Божою допомогою я з цим завданням справився. Іконописець каже, не знав, що плити передадуть саме Анджею Дуді та Гітанасу Науседу. Про це дізнався вже після вручення подарунків. Мені було надзвичайно приємно, що така моя, скажімо, такий мій скромний вклад, невеличка така маленька моя лепта, ту, яку я зробив, направлена на підтримку і такий невеликий вклад в перемогу нашої країни. Іконописом Андрій Охоцький займається з 2010 року. Ікони на бронеплитах, каже, вперше намалював минулого року. Зробив це під час мистецького проєкту «Art Armor». Ініціювали його волонтери руху «Україна для героїв», щоб допомогти Збройним силам України. Художники та іконописці малювали на плитах від бронежилетів, які побували в бою, каже Андрій Охоцький. Відшукати матеріал для роботи допоміг Генштаб і Міністерство оборони. Це не просто бронеплити, це бронеплити, які використовувались нашими бійцями і які врятували життя тим бійцям, яким вони належали. І на цих бронеплитах містяться отвори від куль. І якщо з двома плитами, які були подаровані президентами, то мені дали можливість вибрати плиту, то першу плиту мені просто вручили, і отвори, велику частину самої плити займали ось ці отвори від куль. Тому композиційно розмістити було досить складно. І так як всередині сама плита була пошкоджена, тому теж також було складно підготувати саму поверхню для живопису. Матеріалами я користувався, в принципі, такими, як і завжди працюю. Тобто це підготовка йшла, це левказ, суміш крейди з клеєм. І користувався я темперними фарбами. Ну, єдине, що я кажу, це було складно розмістити композиційно і втілити той задум, який в мене з'явився. Усі бронеплити створені під час проєкту, а їх 12, близько місяця експонували у Львові. Далі їх показуватимуть в майже 9 країнах Європи. Так, розповідає Андрій Охоцький, хочуть залучити до проєкту іноземних художників. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Орденом за мужність 2-го ступеня нагороджується посмертно Осадцу Петра Васильовича, військовослужбовця військової частини А-2167. Відзнака вручається дружині загиблого Оксані Васильівні. Петро Осадця, старший сержант, старший водій кулеметного взводу механізованого батальйону, загинув під Попасною 26 травня 2022 року. Дружина Петра Осадця Оксана розповідає, чоловік з перших днів війни перебував в гарячих точках, як в 2014 році, так в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він був на Луганщині, на Донеччині. Ну, знаєте, розвідка, вона все на передовій, і вони в самих гарячих точках. Перед повномасштабним вторгненням то вони були біля Бахмута, там постійно були обстріли, і вони в тому місці постійно там знаходилися. Він пішов у 14-му році, як воно почалося АТО, і тут теж він зразу на другий день і своїм побратимом вони поїхали. Нагорода для нього це було неважливо, але це буде для наших дітей, внуків, щоб ми не забували, пам'ятали і пишалися. Андрій Міхов нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. До початку повномасштабної війни був в Німеччині на роботі, але повернувся в Україну, аби стати на захист держави. Воював разом з батьком, каже мама загиблого бійця Яна Міхова. Вони разом з батьком пішли. Мені відправили до доньки в Німеччину. Він знав, що я буду плакати, ну знаєте, як любая мама. У них всі пішли, що вчились в університеті. 9 родин загиблих військових з Тернопільщини отримали нагороди від президента України Володимира Зеленського, каже військовий комісар обласного центру комплектування Ігор Гусєв. Наше завдання – не забувати цих наших героїв-хлопців, які дійсно віддали своє життя за незалежність України, першими пішли і виконали свій обов'язок. Їхні родини не повинні бути забуті. Тому указами президента вони нагороджені, і ці нагороди ми передаємо родинам. Кожний хлопець має свою історію, за що він це отримав. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопіль.
Тернопільській обласній бібліотеці для дітей проводять групове арт-терапевтичне заняття. На нього разом з дітьми приїхали переселенці, які тимчасово живуть у Підгаїцькій громаді. З ними займаються волонтери проєкту «Тато Хаб». Відбувається все на трьох локаціях. Це одна з дитячих локацій. Тут проводять майстер-клас з декупажу свічки. Одна з учасниць – семирічна Еліна Оснік з Енергодара Запорізької області. Дівчинка розповіла, як прикрасила свічку. Є бантик, ще один бантик, свічка, шапка Діда Мороза і зірочки. На іншій локації дітей навчають робототехніки. Віктор з Харківщини програмує робота. Ми спочатку нам треба було скласти все деталі до деталі, потім кабелі під'єднати. І тепер ми стараємося розібрати, як його напрограмувати, щоб він їздив, обертався. Для батьків організували групову арт-терапію. З переселенцями працює психолог Володимир Рабінчук. Кожен з учасників розповідає свою історію. Годар, де ви чуєте Запорізька атомна зараз, я працівниця тої атомної. Так само виїхала. У мене перші діти виїхали з внуками. І мене, я вже з вересня також виїхала, дуже тяжко було виїжджати. Приїхала на арт-терапію переселенка з Мелітопольського району Оксана Коноваленко. Жінка каже, під час окупації їй погрожували працівники ФСБ. Співпрацювати з окупантами Оксана відмовилася, тому вирішила покинути домівку. Я дуже патріотична, проукраїнська, і я схопила дитину, і ми виїхали. Дорога була важка, то було якраз той день, коли на Енергодар їхали представники МАГАТЕ, ми попали з дитиною під обстріли, нас дуже обстріляли. Керівниця проєкту «Тато Хаб» у Тернополі Яна Шкуратова розповідає, з Підгаїцькою громадою співпрацюють вперше. До заняття долучили 20 переселенців і їхніх дітей. Цей проєкт, він покликаний в першу чергу на формування відповідального татівства, відповідального батьківства. І зрозуміло, що при вихованні дітей виникає безліч питань щодо особливостей вікових, щодо, там, наприклад, емоційного інтелекту, щодо агресії, щодо стосунків між батьками, як це впливає на діток. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Він найстарший із всіх наших. Так, волонтерка Ольга розповідає про Богдана Никулюка. Чоловікові 85 років, волонтерить з березня. Його син 24 лютого цього року добровольцем став на захист рідної землі. Дружина давно померла. Щоб не сидіти, склавши руки, пішов волонтерити, каже Богдан Никулюк. Він мені каже, та ти їду вже народився, ти віддихай. Я віддихаю, але погано, я не можу цілими днями сидіти в хаті. Волонтерський центр «Бункер С» розташований за декілька метрів від дому чоловіка. Він розповідає, приходить сюди, коли дозволяє здоров'я. Зазвичай допомагає на кухні, чистить овочі, з яких готують страви для захисників. Картоплю чищу, деколи морку, буряк допомагаю чистити. Чоловік згадує своє життя. Каже, до 24 лютого не міг уявити, що буде війна. Я в армії служив на Уралі, і після армії залишився працювати в Челябинську. Там я кінчав службу, залишився працювати на автобусі. 9 років проробив там. У мене жінка-росіянка, бо 49 років. Дружно прожили, все нормально. Немає ніяких питань, не було. Все. І тут така злоба якась, ненавісність. Я не розумію. Його син воював на Харківському та Донецькому напрямках. Зараз повернувся додому, розповідає Богдан Никулюк. Каже, одному йому важко, бо має проблеми із зором. Попри це, чоловік продовжує волонтерити. Після перемоги у нас роботи вище голови, то, щоб то відбудувати, щоб люди отримали квартири, скільки знищено, сіли міст в кожному місті. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.